Angkatan Bersenjata Ukraina 23 Maret melansir, militer Rusia total kehilangan 902.010 tentara di Ukraina sejak dimulainya invasi skala penuh pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.210 korban yang diderita pasukan Rusia hanya dalam sehari terakhir. Angkatan Bersenjata Rusia juga kehilangan 9 tank, 20 lapis baja dan infanteri, 96 sistem artileri, 258 drone, dan 166 kendaraan tempur dan pengangkut BBM dalam 24 jam terakhir. Menurut laporan staf umum Angkatan Bersenjata Ukraina tersebut, Rusia juga total kehilangan 10.403 tank, 21.609 kendaraan tempur lapis baja, 41.425 kendaraan dan tangki bahan bakar, 24.944 sistem artileri, 1.327 sistem roket peluncur ganda, 1.111 sistem pertahanan udara, 370 pesawat terbang, 331 helikopter, 30.338 pesawat tanpa awak, 28 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Dari kubu Rusia, penerbangan taktis operasional, kendaraan udara seranir awak, dan pasukan rudal dan artileri kelompok pasukan Rusia menyerang infrastruktur lapangan udara militer, depot amunisi, serta kelompok personel dan perangkat keras militer Ukraina di 135 wilayah dalam 24 jam terakhir. Unit Pertahanan Udara Rusia menembak jatuh 1 pesawat MiG-29 Angkatan Udara Ukraina, 5 bom udara berpemandu jam, dan 5 proyektil HIMARS MLRS buatan Amerika Serikat serta 142 UAV sayap tetap. Secara total, sejak Rusia melancarkan operasi militer khusus, Angkatan Bersenjata Ukraina kehilangan 659 pesawat, 283 helikopter, 47.861 kendaraan udara tak berawak, 601 sistem rudal anti-pesawat, 22.437 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1.530 kendaraan tempur peluncur roket Ganta, 22.808 senjata artileri lapangan dan mortir, 33.243 unit kendaraan militer pendukung telah dinetralisir. На Белгородском направлении подразделениями группировки войск «Север» нанесено поражение формированием механизированной бригады ВСУ и бригады теробороны в районах населенных пунктов Груновка, Локня, Садки и Дурья Сумской области. ВСУ потеряли до 95 военнослужащих, танк, 2 боевые бронированные машины, 14 автомобилей и 6 артиллерийских орудий. Подразделения группировки войск «Запад» улучшили тактическое положение. Нанесли поражение живой силе и технике 2 механизированных штурмовых бригад ВСУ, бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Чернещина, Андреевка, Харьковской области, Новомихайловка и Новая Донецкой Народной Республики. Потери противника составили более 220 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, в том числе бронетранспортер М113 производства США, 4 автомобиля и 3 орудия полевой артиллерии, из них 2 западного производства. Уничтожен склад боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» улучшили положение по переднему краю. Нанесли поражение формированием 2 механизированных егерской штурмовой бригад, бригады морской пехоты ВСУ и бригады Нацгвардии в районах Новопавловки, Красноармейска, Удачного, Димитрова, Троицкого и Алексеевки. Потери украинских вооруженных формирований составили свыше 500 военнослужащих. 6 боевых бронированных машин, в том числе бронетранспортер М113, 14 автомобилей и 5 орудий полевой артиллерии. Подразделения южной группировки войск заняли более выгодные рубежи и позиции. Нанесли поражение формированием тяжело механизированной, 2 механизированных бригад ВСУ, бригады теробороны и 2 бригад Нацгвардии в районах Александрополя, Новой Полтавки, Северска, Катериновки и Иванополя. Противник потерял до 315 военнослужащих, 5 боевых бронированных машин, 6 автомобилей, 4 артиллерийских орудия и склад боеприпасов. Подразделения группировки войск «Восток» продолжили продвижение в глубину обороны противника, нанесли поражение формированием механизированной, аэромобильной и егерской бригад ВСУ в районах Отрадного, Федоровки и Веселого. ВСУ потеряли до 165 военнослужащих, танк, 6 автомобилей и 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Днепр» улучшили тактическое положение. Нанесли поражение живой силе и технике горно-штурмовой бригады и 2 бригад береговой обороны ВСУ в районах Приднепровского, Каменского и Антоновки. За сутки противник потерял до 85 военнослужащих. Уничтожено 12 автомобилей, 2 орудия полевой артиллерии и склад боеприпасов.
Бажаю здоров'я і вітаю вас, усіх учасників конференції, усіх, хто допомагає звільняти людей з полону. Цієї середи для всіх нас в Україні була дуже позитивна новина. Вдалося повернути додому з російського полону ще 197 наших людей. І сотні тисяч щасливих постів в соціальних мережах, всі повідомлення в наших медіа про повернення наших хлопців свідчать, як українці, як вони чекають, як вони поважають своїх людей, як ми раді бачити своїх. Ми пам'ятаємо про кожного, хто в полоні, про всіх наших військових, про всіх наших цивільних. Шукаємо інформацію, шукаємо підтвердження про всіх, хто може утримуватись росіянами. Але про кого зараз поки що немає точної інформації. Це завжди радість, коли вдається знайти людину, вдається людину повернути. Вже більше 3 років, майже увесь час цієї війни працює наш координаційний штаб, всі служби працюють, всі служби, які повертають полонених. Вже більше 4 тисяч людей повернули, 4306. І повернемо всіх. Кожні мої перемовини, всі зустрічі з нашими партнерами, які можуть допомогти, це обов'язкове питання про українців, про наших полонених. Зараз, коли ми говоримо з американською стороною та іншими нашими партнерами про те, як завершити війну, ми говоримо про звільнення полонених як один із перших ключових кроків. Ми вважаємо, що це безумовно має бути. Я дякую всім партнерам, які нас у цьому підтримують, і кожному в Україні, у світі, всім, хто зберігає питання про полонених в інформаційному порядку денному. І також я прошу усіх вас пам'ятати, що кожна людина, яку ми звільняємо, це фактично подвиг тих, хто на фронті, хто поповнює наш обмінний фонд. Я хочу подякувати всім нашим воїнам за таку сміливість. І, будь ласка, прошу не забувати, що повернення додому, турбота про людей, які були в полоні, не має завершуватися. Це обов'язок всіх рівнів влади і кожного, хто просто може допомогти. Я хочу подякувати сьогодні командній роботі Офісу, ГУР, СБУ, МВС, омбудсмена, всіх інших, хто залучений і завдяки кому українці повертаються. Ми завжди повертаємо наших людей, і це одне з найважливіших правил нашої держави. Саме так є і так буде. Дякую вам. Слава Україні! Уважаемые коллеги, добрый день. У нас с вами сегодня вопросы из сферы правоохранительной деятельности, а именно поговорим о дополнительных мерах по повышению эффективности профилактики правонарушений среди отдельных категорий граждан. Докладчик Владимир Александрович Колокольцев, министр внутренних дел. Pожалуйста, прошу вас. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.